Темі виборів була присвячена 33-я сесія обласної ради. Депутати визначались із кількісним складом Вінницької облради 6-го скликання. Вони вирішили, що наступників у них буде також 132. Відповідно, по 2 представника від кожного району та міста обласного значення. Така структура формування основного органу місцевого самоврядування Вінниччини дозволить кожній представленій у ньому політичній силі відстоювати інтереси громади, що її обрала, переконаний голова обласної ради Григорій. Група депутатів обласної ради і різних депутатів різних рівнів прийняли рішення про створення міжпартійного, міждепутатського об'єднання з назвою «Єдність Вінниччини». На першому засіданні обрані два співголови цього міждепутатського міжпартійного об'єднання Олександр Домбровський і Григорій Заболотний. Координатором об'єднання «Єдність Вінниччини» обраний Валерій Коровій. Саме з такою заявою до депутатів обласної ради звернувся екс-губернатор Вінниччини Олександр Домбровський. Ця інформація прозвучала на пленарному засіданні 33-ї сесії обласної ради 5-го скликання. Одним з головних питань порядку денного стало визначення кількості депутатів Вінницької обласної ради 6-го скликання. В ході голосування загальний склад ради було затверджено у кількості 132 депутати. Відповідно, по 2 представники від кожного району та міста обласного значення. Що таке 132 депутати? Це можливість дати всім рівну можливість всім політичним партіям, а ви знаєте, що вже прийнятий закон, що всі мають право приймати участь у виборах, війти в склад парламенту і обласного і мати можливість відстоювати свої ідеї, політичні ідеї, які вони будуть відстоювати перед виборцями. В ході сесії також було погоджено проект закону України про оголошення природних територій міста Хмільника Вінницької області курортом державного значення.